Ми зараз маємо тестові варіанти, які ми обговорюємо їхню доцільність використання, їхню безпеку в використанні. Так, дуже важливо в даному випадку не зашкодити. Наразі тестуємо два типи тканин. Це медичний спинбон суто медичного призначення, відповідної щільності, відповідної класифікації, такі самі, як шиють сертифіковані. Але, на жаль, приходиться шукати інші виходи, тому що ті заводи, які мають сертифікацію, вони, кажу, не справляються. І тестуємо зараз Oxford тканину 135-ї щільності. Вона має проклейку спеціальну поліуретану, яка не пропускає вологи. І, відповідно, зараз пробуємо консультуватися, чи можна таку використовувати в медицині.